результаті поранень після вибухів у Балаклії помер сапер. Ім'я загиблого поки не повідомляють. Відомо, що йому було 43 роки. Він був старшим солдатом 91-го інженерного полку. У нього були численні травми, осколкове поранення, перелом руки, а також 20% опіків. Усього загинули троє людей у результаті вибухів на військовому арсеналі два дні тому. Решта постраждалих – військовослужбовці, а їх четверо перебувають на лікуванні, повідомили у Генштабі. 15 листопада на території військової частини у Балаклії Харківської області під час розмінування прогреміло близько 20 вибухів. У результаті прапорщик Дмитро Мовчан і старший солдат Денис Ярмак загинули на місці. Ще п'ятеро військовослужбовців отримали поранення різного ступеня тяжкості. У Генеральному штабі розпочали оперативне службове розслідування. Поки попередня причина вибухів – загоряння двигуна від зенітно-ракетного комплексу разом із іншими боєприпасами, підготовленими для ліквідації.